А яка загалом ситуація в країні з демографією? Детально про показники і тенденції розпитаємо Світлану Аксьонову, старшого наукового співробітника Інституту демографії та проблем якості життя Національної академії наук України. Пані Світлано, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю. Вітаю зі студії, вітаю всіх. Пані Світлано, за вашими словами, нині в Україні на 10 жінок припадає 9 народжень. А для того, щоб населення країни не скорочувалося, потрібно, щоб на 10 жінок припадало 20 народжень. Скажіть, будь ласка, коли от така тенденція взагалі почалася і до чого вона може призвести? Ну, зниження народжуваності у нас, на жаль, спостерігається вже тривалий час, тому що починаючи з 2013 року, спочатку дуже повільно, в цілому навіть на сумарному показнику воно мало відображалося, в основному воно відображалося на зменшенні кількості новонароджених дітей, але поступово ця тенденція набирала свій темп і доволі була відчутною зниження народжуваності під час ковіду, під час пандемії, і це було зрозуміло, але якщо, наприклад, в європейських країнах вже у 2021 році ситуація з народжуваністю поліпшилась, то Україна входила до четвірки тих країн, де, на жаль, ситуація не лише не змінилася, не лише не покращилася, вона навпаки ще далі погіршувалася. Ну і звісно, що повномасштабне вторгнення, воно ще більше поглибило демографічну кризу, воно ще більше загострило проблеми з народжуваністю. Ми говоримо про 9. В цілому цей показник, він є більш оціночний. Насправді у нас немає точної, достовірної, повної інформації, щоб розрахувати точний показник. Тобто я відразу хочу сказати, що цей показник може бути навіть ще нижчим. Він може також, ми могли помилитися, і він може, міг бути вищим. Але як нас чути? Скажіть, будь ласка, пані Світлано. На жаль, маємо проблеми зі зв'язком. Я нагадаю, що зараз ми спілкуємося зі Світланою Аксьоновою, старшою науковим співробітником Інституту демографії та проблем якості життя. Пані Світлано. Так, так, будь ласка, я вас чую. Будь ласка, продовжуйте. Так, я кажу, що демографічна криза наразі, вона проявляється, вона, ми бачимо її, якою вона є. І тому сподіватися на поліпшення демографічної ситуації під час цієї війни аж ніяк не приходиться. Ну, безпекові питання, вони виходять на перший план. І коли ми говоримо і про повернення населення, і про підвищення народжуваності, і про зменшення смертності, тобто всі показники, які характеризують демографічну ситуацію, вирішальним для них є безпекові умови. Тобто закінчення війни, воно є найголовнішою передумовою. Пані Світлано. Але не єдиною. Відразу хочу сказати, що це не єдина умова, тому що до цього додається ще дуже багато факторів. І якщо ми говоримо про те, що ми сподіваємося на підвищення народжуваності, то до цього потрібно докласти чимало зусиль вже і після того, як буде завершена війна. На цьому я наголошую. Ну, до речі, а як ви вважаєте, наскільки реальним є прогноз уряду, що до 2051 року, тобто через 25-26 років, населення України скоротиться до трохи більше, ніж 25 мільйонів людей? Що ви про це скажете? Знову ж таки, я хочу сказати, що існує безліч. Ну, навіть це не прогнози, це прогнозні оцінки. Тому що, знову ж таки, у нас немає чіткої статистичної інформації, на базі якої можна було б побудувати достовірний прогноз. Тому існує численні прогнози, які опираються на численні припущення, зважують на певні тенденції, які існують. І тому от 25 мільйонів, на жаль, це один із можливих варіантів. І він навіть, він хоча і належить до песимістичних, але, повірте, є ще й більш песимістичні прогнози. Наприклад? Тому в цілому,
Ну, наприклад, навіть за певними розрахунками може бути і 22 мільйони. На жаль, такі, якщо ми закладаємо такі песимістичні припущення, базуємось на песимістичних, то може бути і 22 мільйони. Оптимістичний. Ну, оптимістичний, що все-таки у нас, до речі, це дуже цікаве питання, тому що найоптимістичні прогнози все рівно це у межах 37-38. Тобто, знову ж таки, ми не повертаємося до тієї кількості населення, чисельності населення, яке, скажімо, у нас було навіть на початку тисячоліття. Я вже не кажу про 90-ті роки, коли нас було 52 мільйони, так як всі були такі глядачі, часи. Які пам'ятають. Про це вже можна фактично забути. Пані Світлана, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову і за ту інформацію, яку ви нам надали. Дуже вдячні, що ви доєдналися сьогодні до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це Дякую. Була Світлана Аксьонова, старший науковий співробітник Інституту демографії та проблем якості життя Національної академії наук України.